Це мала зала облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Тут йде репетиція нової вистави «Мій тато Пітер Пен». За сюжетом герої переносять глядача в своє минуле, в дитинство. Але діти, вони ж не надто довіряють дорослим, правда? Адже дорослий, він говорить з висоти свого досвіду, а тобі, маленькому, ця висота ніяк не потрібна. Тобто дорослі, вони одразу за межею довіри. Але коли з тобою говорить не просто дорослий, а ти дорослий. І не з висоти свого досвіду. А з висоти твого досвіду. То це зовсім інша справа. Події розгортаються у сім'ї маленького хлопчика Дані. Протягом вистави глядачі бачать його, коли йому 5, а потім 6, 7 та 8 років. Він пішов до школи, а там його ніхто не сприйняв. Ані діти, ані вчителі. За що? За штани такі на тобі? З овечками. З овечками. Бачите, діти, наш Даня ходить в школу для того, щоб поспати. І тому на ньому піжамні штани. А тут, на прикрість, всі знову розсміялися. Це тато переплутав. Тато, тебе, такого дорослого хлопчика, вдягає тато. Роль Дані грає Дмитро Франчук. Актор каже, на його думку, його персонаж не отримує тієї кількості любові, яка потрібна дитині. Я б не сказав би, що в нього важке життя, важка доля, важке дитинство. Але все ж таки, ми коли маленькі, ми хочемо, щоб наше життя здавалося як якась казка. А на жаль, батьки для нього це не роблять. І хочеться, щоб батьки, ну, люди, які будуть тут сидіти, в яких є діти, щоб якомога найбільше уваги приділяли своїм дітям. Тато Дані постійно його обманює. З часом хлопчик це розуміє і втрачає довіру до нього. Мамо, татко, не сваріться! Я знайшов гроші! А потім тато пішов. Виконавець ролі батька Роман Падура каже, якщо порівнювати його персонаж із ним особисто, то це, напевно, його протилежність. Він вигадує всякі історії, яких насправді немає. Він хоче бути героєм для свого сина, але він при цьому нічого для цього не робить. Він просто хоче ним бути. А потрібно не хотіти, а треба бути героєм для своєї дитини. Режисерка постановки Анна Мотика каже, на підготовку пішло близько 2 місяців. Про вічне, про стосунки між батьками, дітьми, про страхи, про дорослішання і так далі. Тобто це такі фундаментальні речі, які стосуються кожної людини безпосередньо. Це така, знаєте, класика. Додає, вистава буде актуальна для глядачів різного віку. І просто хлопець, який з дівчиною, які планують сім'ю. Тобто і просто молода людина, яка хоче пригадати і переосмислити свої стосунки з батьками. В принципі, для кожного ця вистава може бути актуальною. Тому від 20 до 100. Прем'єра вистави відбудеться 5 та 6 вересня. Початок о 18:00. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.